Регіональне представництво благодійної фундації «Мрія» відкрили у Кропивницькому. Фонд заснували з ініціативи парамедикині та доброволиці Юлії Паєвської, відомої як Тайра. Благодійники опікуються родинами військовополонених, цивільних бранців і загиблих героїв. На відкриття офісу в обласному центрі завітала його виконавча директорка, блогерка та дитяча письменниця Тетяна Комлик, відома під творчим псевдонімом Татуся Бо. Вітаю тебе з відкриттям офісу. Бажаю, щоб все виходило чудово, щоб завжди були сили, здоров'я і можливості допомагати тим родинам, які до вас звертатимуться. У Кропивницькому величезна кількість добрих і людей, які відгукуються, і ми зможемо залучити їх і допомогти дійсно тим сім'ям, які цього потребують. Під час візиту Татуся Бо відвідала дитячу обласну бібліотеку та поспілкувалася з читачами, прочитала їм свої твори. Я розказую тут історію про те, як велосипед насправді став велосипедом. Зустріч з маленькими поціновувачами творчості Татусі Бо відбулася і в обласному центрі дитячої та юнацької творчості. З вихованцями позашкілля спільно створили унікальну нову історію. Забрати, хороша ідея, зібрати все це сміття і відправити на Венеру під кислотні дощі. Зі студентами Центрально-Українського державного університету дискутували про сучасну освіту, обговорили виклики, які стоять перед майбутніми педагогами. Важливо, щоб нові люди, зокрема ви, в школу входили не тільки із символами, а й з сенсами, залізобетонними сенсами. Дякую вам, особливо на незручні питання. На літературній зустрічі у місцевій книгарні Татуся Бо поспілкувалася з читачами. Є два варіанти в майбутньому. Або ми отримаємо соціальну проблему, досить серйозну соціальну проблему, або ми отримаємо суспільство, яким ми будемо пишатися. Окремий напрямок діяльності фонду – це освітня підтримка, адже через життєві обставини діти не відчувають внутрішнього ресурсу, аби навчатися. Про це Тетяна Комлик розповіла під час прес-конференції на телеканалі «Вітер». Відтак у фонді організовують навчання, допомагають при підготовці до НМТ, сприяють вивченню англійської, забезпечують гаджетами родини, в яких діти навчаються дистанційно. Є напрацьована ціла програма з освітньої підтримки по всіх предметах. Влітку, якщо все вдасться, і мої плани, мої мрії збудуться, ми зможемо запустити для дітей заняття, для тих дітей, які зазнали освітніх втрат, літні заняття, фактично літню школу. Фонд вже надав підтримку 2000 дітей. Загалом під опікою фонду наразі понад 5000 людей. Такі родини проживають і в Кропивницькому. Під час візиту Татуся Бо завітала і до них, зокрема і до Поліни з Сергійком. Їх тато загинув у жовтні на Херсонщині. Подарувала дітям планшети для навчання та свої книги. З ним треба обережненько. Так, це планшет. Гуманітарну продуктову допомогу та ноутбук вручили 6-річному Єгорові, дитині з інвалідністю. Його тато безвісти зниклий. Хлопчик цікавиться технікою та любить навчатися. Подарунку неабияк зрадів. Мама налаштує тобі та підключить інтернет, і ти зможеш подивитися. Добре? Я можу потиснути тобі руку? Ти вмомічка. Постійних занять потребує 6-річний Саша, дитина з особливими освітніми потребами. Вправи та тренування допомагають самопочуттю дитини, тож фонд передав родині сертифікат на реабілітацію. Мам сертифікат, щоб Саша поміг пройти безкоштовно курс реабілітації. Аби звернутися за допомогою до фонду «Мрія», треба заповнити електронну форму. Також благодійники надають юридичні консультації за телефоном, який ви бачите на екрані.